Я просто и шел по мимо ваших домов. Они как раз монтировали эти знаки, и вот это у дорсервиса я сфотографировал.
Так от поліції треба подивитися. Так от це поліції. Так це односторонній рух все-таки, цей знак, це що? От вас, після вашого дому йде односторонній. Це старше, ми чули від поліції, що в них є, знаєш, важливі Вот этот только двухсторонний кусок. Це ваша, ваші екземпляри, можна один сверху бачити, взяти. Можна взяти. Ну, вони там стояли цілий день, а ввечері приїхали два автобуса. Для того, щоб пересувати забудову, два автобуса з підрозділом поліції. Чоловік 70 було, щоб це робити. Це чим вони займаються. Тому то, що вони розповідають, у нас є капітул першого діаметра з високого тиску стоїть ГРФ. У бордюра менше метра. Ви представте, якщо хтось, якийсь придурок не впишеться. То, що говорять, що там схема замечательна, да, 6 лежачих поліцейських є. Ну, ви розумієте, для джипів це не преграда. Вони все одно їдуть. Там їдуть для службовців, там їдуть високі люди. І вони хотіли. Зараз, щоб це вийшло, що ми можемо пробувати? Це ж правильно, стрілочку сюди. Виконавча влада, да, виконавча влада. Це от інформація мені затишує. Я цю схему ще не бачив, що так не запрошував. Ми на своїй шкурі її відчуємо. Тому я ж її не затверджую там. Це все рівно, типу, обмеження. На дорогі цей, і там поліція, і тому подібне. Ми можемо, якщо там є якісь кримінальні зауваження, це то треба казати їм громадам. Але зараз то, що зараз то, що зараз треба, зараз РДА, що зараз от нічого не казала, вони взагалі вони мали організувати ці наради, там схеми, вони нічого навіть не запросили. Не від цієї мешканців не запрошували, і депутатів не запрошували. Вони, то, що РДА має робити, вони нічого з цього не зробили. По дорозі, то, що саме головне, ну, без будівництва нової дороги, воно проблема буде завжди. Вони ж розблоковувати може районний благоустрій, от теж районна, ну, це до них питання, що розблокувати. Але, бо, в принципі, ну, я тут вважаю, що там хтось, ви, по-моєму, да, казали, що розблоковувати інші. Вони нам обіцяли, але вони не розблокували інші вулиці. Я ж дивлюсь, ну, розумієте, не там зручно тому мешканцю чи іншого, тут завжди будуть це, але для того, щоб це для цього мікрорайону, бо якщо ви їздите там і одне справа, безпека на вулицях інша, але коли там якісь швидкі, там пожежі, а ще щось, не дай Бог, але це не треба просто, щоб не допускати порушення закону, щоб всі жили по закону, але і щоб влада турбувалася про те, щоб це зробити. І зараз то, що можна, але тут важливе питання, що я хотів сьогодні обговорити, тому що вони озвучили, що є, і вони показують такі графічні матеріали, розроблені якісь зарушальні стадії, детальний план території. Дивіться, детальний план території. Якщо є графічні матеріали, тобто, значить, вони можуть з'явитися, коли у департамент архітектури, вони йдуть на розробку, хтось розробляє, або це приватні фірми, які розробляють, або з генерального плану міста Києва. От розробник, коли розробляє, і він вже розробляє текстову частину, графічну частину. Якщо воно вже є, у них от вони показують на екрані, значить вже це не просто на папері з алмазіатом, а це вже є навіть графічні матеріали, тобто можна щось подивитися. Вони, може, їх будуть переробляти. Питання фінансування. Ну, це детальний план. Тому такі, якщо будуть... Це детальний план території, які до нього не вносили зміни, Слухайте, ви різницю між генеральним планом і детальним планом? Звичайно, так. Тобто детальні плани території, які вони могли, але у нас по Києву, я не чув, щоб у нас такі старі детальні плани території взагалі. Генеральний план дійсно не вносилось зміни давно. І там була раніше по законодавству інша процедура внесення зміни, тому подібне там не буде розблокування, а з 2015 року обов'язково розробка детальних планів. Якщо б детального плану раніше не існувало взагалі, бо такого не було законодавства. І почали
Вони почали робити в 15-му році, згідно закону, розробляти. І зараз розробляється цей, тому там, скоріше все, помиратися не може бути детального плану території. Це він є новий стан. В чому проблема детального? Тому що вчили, що вони з 38, якщо не помиляється, вони означили метрів, зменшують до 30 метрів. А ще щось до 30, ну там щось таке, там майже 40, до 10 метрів зменшують. Питання, раніше ця дорога мала, по ній мав ходити тролейбус і громадський. Коли раніше були плани, я це чув, що раніше не департамент. Я ж цікавився питанням цієї дороги. Вони кажуть, що це роботи. Якщо хочуть зробити хоча б вирівняли її. Тобто як щодо цього будівництва продовження Чорнобильське, навіть коли це ну не було ніяких конфліктів, тому я зараз за Чорнобильське. Я зараз кажу за Чорнобильського продовження між Жукова і Білоковського, тому що це може вирішити, тому що це широка дорога. Це та дорога, яка може розгрузити цей мікрорайон. Інших вирішення там, ну академістечко, якщо буде розв'язка з естакадою, воно теж в принципі якось покращить ситуацію. Тобто ця естакада з цим, але там от теж намагаюся зараз і розбиратися, і у них там питання, що знаєте, це ж Шанхай, то що на академістечку. Це взагалі такі, знаєте, олігарх Ягубський. От він це Кришулька, це його. І вони зараз там питання, чи можливо взагалі це побудувати, якщо в нього в оренді земля. Я зараз намагаюся, вони виносять на подовження ту землю собі під цим Шанхаєм, щоб далі це залишалося. Це все. Я вже цю вони, я зараз, тобто оце одне питання зараз там розглядаю, ну, якраз на минулому тижні. З департаментом земельних ресурсів була за моїм званням, вони виїжджали, інспектували цю ділянки ці, тому що ну там інше питання, чи взагалі може бути побудована розв'язка. Розумієте, Губський є своїм мафами. Є питання для всього мікрорайону, для того, щоб зробити цю розв'язку. Чи вона може бути міжнародна траса, вже кружна. Ну, там, там ще це ж всі є сполучення всіх трас. Розумієте, оце питання, але у нас зазвичай то, що зараз сплош рядом, коротше, якщо такі домовленості тривали вони на киян, якби можуть бути такі інтереси. Тому я зараз намагаюся, щоб цього не проштовхнули. І не знаю, чесно кажучи, це коли на земельну комісію вже раз за 3 чи 4 намагались виносити. Я там казав депутатам теж, які там є Святошинського району, щоб ну, не допускати цього. Поки що вдається, що його знімають, там якось з порядку денного земельної комісії, але знаєте, якщо Губський сильно захоче, то можуть і проштовхнути колись. Чесно кажучи, я от приходив на такі комісії, коли його стали, але якщо б була підтримка людей, то було б легше на майбутнє, якщо було розуміння, готові були приходити, отаке не допустити, тому що це теж, воно здається так, та якісь там ділянка не біля наших будинків і стосується взагалі академістечка біля метро, там і будинків житлових нема, да? Насправді це стосується кожного. Та? Це, пояснити людям отак от написати десь в Фейсбуці, я розумію, що ніхто не прийде, тому що не зрозуміють проблему, це я вам зараз пояснюю. Оце є проблема. З цим. Оце щодо того, контролювати треба, щоб вони, звичайно, включили. Вони там куди включили, виключили розпорядження. От вони кажуть, вони завжди, типу, от я питаю, хто може має писати розпорядження, добре почули, що мер все ж таки, да, вони не хотіли відповідати. Тому що вони кажуть, ну мер же тут нічого не вирішив. Ну, але мер може, якщо при бажанні, якщо якби цю ситуацію якось вимагати, то він може пришвидшити це. Він мер міста, він може, якщо він знає за цю проблему, йому там дати сказати все, ви це маєте зробити за такий-то строк. Це людина, яка всім може дати розпорядження. Тут можуть вони між собою там казати, а той не підготував то, не то, але у мер якесь є повноваження. Тому тут я обов'язково напишу на мера звернення, щоб вони якось звернуть увагу. Я розумію, що він сам навряд чи читає. І це, але треба, принаймні, він підписує ці листи, має хоч відповідь прочитати, якщо там якась
Це я радив би теж місцевим мешканцям теж звертатися. Ну, чим більше будемо їх довбати, тим швидше вони, можливо, якось почнуть рухатися. Але це, що щодо дитинального фонду території, і це я зрозумів, що ми б спілкувалися з департаментом архітектури. Я скажу, департамент архітектури це найбільш корумпована зараз і так, ну, тобто, розумієте, вони все, що відбувається в Києві, може чули, якщо навіть вас не стосували безпосередньо, там незаконні будівництва, там все це. То, що у нас будується по всьому Києву, і згадати наш район. Знаєте, чому Вернадського зараз реконструкція йде? Тому що там друг Кличка, китайець, будує житловий комплекс. Якщо ви бачите, там фору приїжджаєте, і там житловий комплекс. Цей житловий комплекс будується 14 років без землі, без жодного дозвільного документа, без нічого. Просто тому, що це друг Кличка будує. І це забудається десятки гектарів. Знаєте, скільки там, там оцей от мікрорайон, Святошина, якраз де Вернадська, це все збільшиться населення десь два рази, тому що за рахунок цих висоток. І там зараз п'ятиповерхові будинки, приватний сектор, два рази збільшать кількість населення, а виїхати їм нема куди. Вони їдуть або через академістечко, або їдуть по Депутатській через Святошина. І там оця от розв'язка, яка там постійна пробка, там просто не. Розумієте, але зараз вони реконструкцію роблять, то, щоб квартири краще продавалися, тому що і зроблять і Зеленбуд, там купу зараз грошей зриє, щоб там кущики посадити, тому що квартири ж треба, щоб продавались, так? Незаконно будівництво. На них зараз, от якщо ви їдете в сторону центру по проспекту Перемоги, ви після Нивок відразу бачите, нові будинки будуються. Там, там оце все без жодного дозвільного документа. Немає ні землі, жодного дозвілу, нічого немає. Я вже скільки звернень написав. Ну, на всіх, хто може на це впливати, закінчується на всі там департаменти, благоустрої і тому подібне. У них є по закону, вони можуть всі це зупиняти, призупиняти, скасовувати документи, якщо вони є. В даному випадку благоустрій може це зупиняти прямим шляхом. Писали ми ніякої реакції, тому що тут будує там Зубик теж, який пов'язаний зараз домовцем. Це був Шерігнадал, який має стосунки там через депутатів Верховної Ради від Удари, вони якби це будують. Зараз в цьому мікрорайоні на Новобіличах той детальний план території, який не розробляють, архітектура завжди, вони брешуть настільки, вони бочать.